Патріотичні медальйони та брелоки із патронів виготовляють у Тернопільському штабі самооборони. Продаючи їх, волонтери заробляють кошти на харчі та одяг для військових. Детальніше у сюжеті. Вишиті хрестиком та виткані бісером тризуби, а також намальовані медальйони – можуть бути патріотичною прикрасою, оберегом чи подарунком. На ці речі великий попит за кордоном, а особливо їх чекають бійці на Сході. Для них це символ перемоги та українського духу. Оскільки в Тернополі традиційно завжди жінки вишивали, так було практично, наскільки я пам'ятаю, і моя мама, і моя сестра, і я. І це десь воно в нас, напевно, з молоком матері, бо можна дівчинку не вчити вишивати, вона потрапляє все одно в середовище оце саме і починає вишивати. І коли постало питання заробітку грошей, то один з варіантів був це за вишивати медальйони. Знайшли ми маленьку схему в тризубі в інтернеті і запропонували всім, хто вміє вишивати. До співпраці запросили тернопільські школи. Дівчата вишивали медальйони на уроках трудового навчання. Вийшло кілька сотень. Вартість одного – 100 гривень. Продаючи їх, таким чином волонтери отримують кошти, щоб придбати необхідні речі для військових. А нещодавно втілили в життя ідею одного з бійців – брелоки та медальйони з патронів. Проте не сучасних, а з часів Першої світової війни. У солдатів є таке повір'я – краще носити кулю на грудях, ніж в грудях. І є дуже одна така поетична, це вже навіть не повір'я, а ніби як притча, не притча, але так говорять, що коли, не дай Бог, солдат гине, то жетони – це для людей, щоб вони могли опізнати його тіло. А до Бога він приходить з кулею або з гільзою, і тоді Бог бачить, хто перед ним стоїть, і відповідно інше ставлення, інше мірило гріхів, так? Тому що солдати живуть трошки по-іншому, ніж інші люди. І через то дуже часто солдати носять біля жетонів кулю. Волонтери радо зустрічають усіх, хто хоче долучитися до їхньої праці, бо робочих рук і справді не вистачає. А ще традиційно бракує коштів та ліків. В нас практично наша шафка з медикаментами порожня, залишилося зовсім мало, а те, що зараз нам дівчата за кордону допомогли, ми розіслали вже по госпіталях, залишилося геть зовсім трошки. Є практично тільки одні антибіотики широкого спектру дії, в такій відносно достатній кількості. Потрібні протизастудні препарати, дуже потрібні.